Всім доброго дня! З вами лікар-дерматолог-косметолог Олена Абрамчук. Сьогодні поговоримо про догляд за шкірою в період карантину. Багато хто вже зіштовхнувся з загостренням висипань на шкірі, розація, акне. В першу чергу раджу звернути увагу на кількість цукру в вашому раціоні. Зв'язок з простими вуглеводами, з впливом їх на шкіру, вже чітко доведений. Тобто цукор, вироби з білого борошна, сиропи до кави. Все це впливає на вашу шкіру. Шоколад, цукерки особливо. Це не основна причина проблем зі шкірою, це як супутній фактор, але це впливає на шкіру. Тому в першу чергу звертаємо увагу на збалансований раціон, достатнє вживання води та здоровий сон. Наступна порада – це комфортний засіб для вмивання, який не буде сушити вашу шкіру, не буде залишати відчуття стягнутості на шкірі після вмивання. Після цього важливим етапом є зволоження шкіри. Використовуйте сиворотки з гіалуроновою кислотою, можливо, придбайте якусь додаткову нічну сиворотку. Також робіть маски зволожуючі для обличчя, ті, які ви можете робити без косметолога в домашніх умовах, один раз на тиждень цілком достатньо. Дуже гарно в домашній догляд підійдуть засоби з молочною кислотою, вони добре зволожують шкіру. Працюють саме зі зневодненою шкірою, стимулюють вироблення колагену та еластину. Якщо ви суворо дотримуєтеся карантину, то раджу поки що не використовувати сонцезахисні засоби, засоби з SPF-фактором, навіть якщо вони зволожуючі, а перейти на більш легкі текстури. Використовуйте домашні пілінги з кислотами. Для жирної проблемної шкіри гарно підійде саліцилова кислота, для нормальної схильної до сухості мигдалева кислота. Один раз на 7-10 днів якраз оптимально. Сподіваюсь, що ці прості поради допоможуть вам підтримати шкіру в гарному стані. Якщо ж вам важко розібратися, раджу звернутися до лікаря-дерматолога на консультацію, можливо, і у форматі онлайн.